Шепелев. Поперек на Циганкова. Циганков пробиває. Рикошет. Удар. І свисток арбітра. Свисток арбітра. Нічого собі. Жовта картка. 60-та хвилина поєдинку. Зараз подякували арбітру іронічно. Грачов отримує жовту картку і повтор цього епізоду. Давайте ще раз. Грачов, який в штрафному майданчику грає рукою або м'яч влучає в руку. Ну тут можна сперечатися. Грачов, в принципі, це і робить, нічого йому іншого не лишається. А у нас ще одне пенальті. Пенальті, яке, в принципі, можна обговорювати. Звісно, аби робити висновки, треба більше повторів побачити. В арбітра їх немає. ВАР у нас немає так само. Іванов приймає таке рішення, удар і забиває. Забиває Артем Бісєдін. Зрозуміло, що це право йому віддають неспроста. Бісєдін дуже довго не забивав. І зараз робить це з пенальті. Артем Бісєдін вийшов на заміну у другому таймі. І ось це такий добрий жест від футболістів київського «Динамо», які розуміли, як складно було Бісєдіну. Давайте ще раз повтор, це найважливіше. Ну, цього повтору менше сумнів. Такий грав рукою Грачов. Збільшував площу свого тіла, і арбітр саме через це призначив пенальті. Тут уже Кожухар кут не вгадав. Два пенальті, буває і так. 2-0. «Динамо» вчетверте у сезоні забиває більше одного м'яча в українській прем'єр-лізі. 2-0, перевага доволі впевнена.